Вітаю глядачів 12-го. Наша команда продовжує плідну роботу на інформаційній ниві, аби ви завжди були в курсі найважливіших подій. Тож, просто зараз разом з вами обговоримо усе найважливіше, що відбувалося в Україні і на Волині, зокрема, упродовж ночі та ранку 9 лютого. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Росіяни почали великий наступ на Луганщині. Частину Луцька сьогодні знеструмлять на 5 годин. Відкусити від мобілізації українцям пропонують бабусь в оренду. Традиційно розпочну з підрахунку росіян, що полягли на наших землях завдяки ЗСУ. Їхня кількість вже перетнула 135 тисяч. Вчора українські військовослужбовці знищили понад 9 сотень загарбників, а також 2 танки, 10 бойових броньованих машин, 8 артилерійських систем та іншу техніку. Попереду у росіян ще більше втрат. Поки ж не всі окупанти стали хорошими, вони гатять по українських містах та селах і воюють переважно проти мирного населення. Від ворожих обстрілів постійно потерпає Харківщина. Стало відомо про 2 загиблих в області внаслідок вчорашніх обстрілів. Ще 5 людей поранені. Окупанти били здебільшого по приватних та багатоквартирних будинках. Маємо нові звістки з Херсонщини. 2 людей загинули, ще 4 поранені після обстрілів 8 лютого. Ворожі снаряди вже вкотре цілеспрямовано були націлені у будинки мирних жителів. Майже 90 прильотів на Сумщині. Росіяни обстріляли 6 громад області. В обласній військовій адміністрації зазначають, що обійшлося без руйнування жертв серед мирних жителів. Окрім того, російські війська активізуються на сході. Основні зусилля загарбники зосередили на 5 напрямках – Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському. Там намагаються захопити позиції наших захисників. Збройні сили України відбили ворожі атаки на Луганщині, Донеччині та на Запоріжжі. Росіяни вже почали великий наступ на Луганщині. Про це заявили американські експерти. За інформацією Інституту вивчення війни, за останній тиждень зросли темпи російських операцій вздовж лінії Сватове-Кремінна. Також аналітики, посилаючись на російські джерела, повідомляють про атаки окупантів на українську оборонну лінію та незначні просування вздовж межі Харківської та Луганської областей. На думку експертів, цей наступ, ймовірно, ще не досяг свого максимуму. На Волинь, зокрема, у Затурцівську громаду надійшла трагічна звістка. Війна забрала життя мешканця села Зубильне Юрія Лихача. Він боронив кордони нашої країни на Бахмутському напрямку, загинув 5 лютого. Захиснику було всього 38 років. Та герої не вмирають. Вічна пам'ять Юрію, а його близьким висловлюємо найщиріші співчуття. А це кадри із Мар'янівської громади. Так, навколішки та з прапорами місцеві жителі та всі небайдужі зустрічали героя Валентина Козадоя. Тіло захисника привезли додому у середу, а попрощаються із героєм сьогодні об 11:00 у церкві святих апостолів Петра та Павла селища Мар'янівка. Волинян просять гідно провести в останню путь захисника України – вічна пам'ять. Частину Луцька сьогодні знеструмлять на 5 годин. Про це повідомляють волинські енергетики. У четвер, 9 лютого, із 11 до 16 світла не буде у районах Вишкова та Теремного. На 33-му, 40-му, 55-му мікрорайонах, на проспекті Відродження та на деяких інших вулицях міста. Там проводитимуть аварійно-відновлювальні роботи. На Волинь прийшли морози, а отже місця, де можна погрітися, знову для усіх неабияк як на часі. Такими мали б стати пункти незламності, які донині діють на території області. Щоправда, їх кількість скоротили, адже ажіотаж, пояснюють рятувальники, значно спав. Скільки ж їх є зараз та за чим у пункти незламності звертаються волиняни – далі у сюжеті. Десятки людей, які намагаються знайти бодай десь вільний куточок, щоб підзарядити гаджет. Ось так виглядали будні у пунктах незламності восени минулого року. А так виглядають рутинні будні у наметах нині. Чергові рятувальники та ні душі всередині. Сьогодні підходили люди погрітися і попити гарячого чаю. Це пункт незламності на театральному майдані у Луцьку. Надзвичайники кажуть, люди приходять рідко. Щоправда, в знаки даються морози. Тутешні і гості обласного центру заходять зігрітися. Така ж ситуація і в наметі, що біля РАЦУ.
Ось ще сьогодні людина прийшла теж погрітися, зараз чай їм зробимо. Серед постійних клієнтів, кажуть рятувальники, школярі, які приходять повчитися чи попити гарячого чаю посеред зимових забав. Зарядити гаджет зараз приходять рідко. Люди звикли до графіка відключення світла і підлаштовуються під них. І ми вже так не дуже їм потрібні. Ну, буває, що проходять, дехто терміново, наприклад, учень приходив, був якраз уроки в нього були, там, займався собі. Сьогодні без хатків пару було. У зв'язку з такою ситуацією кількість пунктів незламності в області скоротили. Ось таких мобільних є всього 4 на всю Волинь. Намети, зокрема, розгорнуті в обласному центрі. 2 намети, а також у місті Ковелі, там теж 2 намети. На сьогоднішній день в області функціонує 34 пункти незламності на базі пожежно-рятувальних підрозділів. За перший тиждень лютого, кажуть, у пункти незламності звернулося 350 волинян. І хоч ажіотаж спав, рятувальники продовжують цілодобово чергувати на місцях. У наметах є все необхідне – обігрівачі, подовжувачі, аптечки, гарячий чай та смаколики. Тож у будь-який час готові зустрічати волинян. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал. У Ковелі продовжують допомагати переселенцям. До слова, громада прийняла від початку повномасштабного вторгнення понад 5 тисяч внутрішньопереміщених осіб. На вулиці Степана Бандери у приміщенні колишнього РАЦУ команда волонтерів тричі на тиждень зустрічає переселенців та допомагає всім необхідним. Одна із працівниць каже, що пункт став ще й своєрідним обміном інформацією. Тут не лише дорослі вибирають одяг та взуття, а діти – іграшки, але й розповідають про себе та діляться наболілим. До того ж, тут гуртом стараються допомагати військовим. Хтось бере в'язані речі, розпускає на нитки, приносить клубки, ну а дівчата-переселенки та ковальчанки з них в'яжуть шкарпетки, які згодом волонтери передають солдатам на фронт. Українцям пропонують бабусь в оренду, щоб відкосити від мобілізації. Днями Верховна Рада підтримала ініціативу президента і ще на 90 днів продовжила військовий стан та, відповідно, мобілізацію, яка просто необхідна, оскільки щодня на фронті воїни ЗСУ ризикують своїм життям заради нашої свободи та незалежності. Але знайшлися умільці, які знають, як уникнути мобілізації і пропонують свої незвичні послуги іншим. На OLX почали з'являтися оголошення з орендою «Бабусь», пише «Знайоа». Розумники пропонують взяти пенсіонерку чи родича з інвалідністю в оренду тим, хто не хоче опинитися в армії. На час мобілізації пропонуємо послуги літніх родичів з інвалідністю для відстрочки. Всі документи, що підтверджують родинні зв'язки та довідки про інвалідність, ми беремо на себе. Годувати тричі на день, на ніч, краще купати бабусю, але це вже за бажанням, зазначає автор одного з таких оголошень. Чи користуються попитом такі пропозиції, наразі невідомо. Поки це вся інформація, ми ж продовжуємо готувати для вас ще більше цікавих матеріалів і невдовзі поділимось усім з вами. Тим часом переглянути усі наші матеріали ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Тож обов'язково переходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки і чекаємо ваших коментарів. І не забувайте берегти себе та ваших близьких, дбайте про вашу безпеку і що є сили можливостей, підтримуйте наших хлопців на фронті.